Допоможи, щоб не було війни, щоб не гинули люди, щоб не лилася кров. Благослови тих, хто воює. Ми надіємося і уповаємо на Бога. І молимо Його, щоб Він Україну рясно благословив. Дай сповнену довіри надію. Дай, щоб ми завжди були з'єднані з тобою через Христа, Господа нашого. Ми поспілкувалися між собою і подумали, що саме такий формат для нас, для подолян, де багато національностей, багато націй, багатоконфесійний край, і, мабуть, будуть більше, приємніше і угодніше Всевишньому.